14-річну Іринку побили на цьому ігровому майданчику на очах у інших дітей. Андрій пригадує, нетверезий чоловік тягав його подружку за волосся. Нападник вдвічі більший за дитину та утричі старший. Сил не стримував. Потягнув її, вона впала. Я стояв на дорозі, тільки побачив, що він її тягнув, кинув закоси, і я втік. За кілька хвилин прибігла матір дитини. Та була без свідомості. Дівчинку терміново забрали до лікарні. У неї закрито черепно-мозкова травма та струс мозку. Він пару разів вдарив її лицем чи отак головою об камінь. Вона втратила свідомість. І вона впала, і він її бив в грудь, бив в живіт. Він її бив по лиці ногами. Тому що я так глянув, у нього розмір десь 44-й. На цьому майданчику збираються діти з навколишніх вулиць. Та жодного разу до кулачних боїв ще й за участі дорослих не доходило, говорить мама Іринки. Передувала цьому сварка дівчаток 11-річної доньки, нападника та потерпілої. Вони сказали, що я предательниця, я дружу заради солодкого. А вони якось тебе, крім таких слів, ображали? Можливо, не пускали, руку на тебе не піднімали? Ні, вони тільки виганяли з майданчика. А от нападник, 36-річний Ігор, у скоєному розкаюється. Навіть ходив просити вибачення до родини побитої дівчинки. Це бідно за дитину стало. Ну, бідно, емоції не стримуються. Я знаю, що я не прав, не можна. Ну, я не видержав просто, не видержав чисто по-людськи. Поліції чоловік розповів те саме. Вони вже відкрили кримінальне провадження, поки за легкі тілесні ушкодження. Зловмисник свою провину визнає, тож йому тепер загрожує відповідальність у вигляді штрафу або виправні роботи. Нині дівчинка лікується удома. Спостерігати за нею треба кілька тижнів, а от рідні Ірини кажуть, будуть добиватися покарання кривднику у суді. Ліляна Лапка, телеканал ITV.